Безсмертя за рецептом. Просто зараз. Сенсація. Полтавський лікар винайшов безсмертя. Його медичний пристрій зберігає душу на землі. Наша личность, наша personality по-английски, наша я, наша душа, как говорит религия, это всего лишь динамика трансмембранного потенциала действия шести слоев клеточек коры головного мозга. Запам'ятайте це обличчя. Костянтин Расин. Він урятує людство. Він заселить інші планети. Він може виконати пророцтво Ісуса. Костянтин Расин винайшов безсмертя. Саме так, вам не почулося? Расин перехитрив життя і смерть. Ідея безсмертя абсолютно реальна. Вместо смерті буде пробуждення в новом тілі, уже не живому, не біологічному. Суть ідеї винахідника – за допомогою оригінального пристрою зчитати душу людини на спеціальний магнітний носій, а потім пересадити в інше – кібернетичне безсмертне тіло. Над своїм пристроєм науковець працює вже понад 10 років. Залишилася маленька дрібничка – знайти 1,5 мільярда доларів на механічне втілення його ідеї. Така система займатиме площу не більшу від маленької кімнати. Ліжко для вмирущого, душоприймач та нове тіло-робот. Наш мозк має 1 трильйон нервних клеток, як написано в кожному учебнику фізіології, це всі знають. Каждый раз, когда нервная клеточка принимает или передает сигнал, я же доктор, я хорошо это знаю, вот, происходит движение ионов, заряженных частиц, через мембрану клеточки, наружу и внутрь. В этот момент заряд мембраны, естественно, раз через нее текут заряженные частицы, это же электрический ток, вот, заряд мембраны меняется. Раз меняется заряд мембраны, то, значит, возникает переменное электромагнитное поле, то есть происходит излучение электромагнитных волн в пространстве. Отже, виходить, що електромагнітне поле людини, як і будь-яке інше, можна записати на плівку. Та за ідеєю Расина, всю інформацію про особистість можна помістити в такий собі душоприймач. Ми дійсно цю запис нашої личності можем получить в неживом носителе, скажем, в процессоре мощного компьютера. Потім, за допомогою елементарної математики, вираховують особисте рівняння людини. Це як код для вічного життя. Він дасть змогу відновити людину в іншому тілі. А що ж це за тіла? Вже померлих чи молодих? Шок! Але це будуть роботи! У плани входить скласти навіть каталог тіл біокібернетичних особистостей. Их створят за образом и подобою людины. При кибернетическом существовании личности это будет значить, что вы не нуждаетесь в функциях органов тела. То есть не нужны ни сердце, ни легкие, ни почки, ни печень. Нужны только конечности. Ну и целый ряд функций, связанных с психоэмоциональной сферой. Там, скажем, функции сексуальности, возможность оставаться человеком, живя в теле робота. Чутливе, як живе, тіло зможе насолоджуватися земними радощами. Щодо болю питання не розв'язане. Мовляв, цю функцію залишать за бажанням. М'язи будуть із найтонших металічних ниточок, які дадуть людям змогу, приміром, грати в футбол. А над розробкою міміки обличчя роботів нині пітніють усі науковці Бристольських університетів. Расин каже, що механічні обличчя не відрізнити від справжніх. Мовляв, так можна і не помітити, хто поруч тебе. Та це ще не все. У новому тілі душа може телепортуватися в будь-який куточок планети. Наприклад, вам потрібно завтра поїхати на Гавайї. Вот. Вы не покупаете билет на самолет. Ваше уравнение личности перезаписывается. Из жесткого диска вашего домашнего компьютера отправляется на Гавайи интернет. Там вы встраиваетесь в тело, которое ждет вас там, робота-кибера, которого вы берете на прокат. И занимаетесь своими делами, идете на пляж, например. А згодом душі роботи можуть навіть принести користь людству, оскільки їхні тіла можна без краплі сумніву запускати в космос. Настане нова ера. Лише уявіть, нанороботи з людськими душами. Вдихати живу душу в залізяку стане звичайною справою. Таке поняття, як смерть, забудуть навіки. Невже це перегорне всю теорію створення людини і поставить винахідника на одну сходинку із Усевишнім? Ви вірите в Бога? Вірю. Я навіть ношу крест. Вірю в Бога. Безспорно. Наука і техніка підходять до цього з усіх сторон. Я полагаю, что это именно то, о чем религия говорила нам, что душа бессмертна. Просто я считаю, что орудие в руках Бога – это наука. Кроме того, в Библии это было сказано, что мертвые воскреснут. Невже пророцтво сбывается?
Бо така система справді може підняти мертвих. За однією лише фотокарткою або відео можна відновити всі дані про особистість. І хто знає, в якому тілі з того світу повернеться Гітлер, Кеннеді або Майкл Джексон.